припинення вогню та два етапи. Міноборони пояснило, як має відбутися розведення військ на Донбасі. «Юкрейнгейт» – тимчасова проблема. Підтримка України – сталий курс. Американські демократи розставили крапки. І посади розділити, повноваження розподілити. Рада взяла до роботи законопроект про столицю України. Про актуальне та важливе протягом дня розповімо в новинах на інтерв'ю. Студія Олексій Фадієв. Вітаю. Колишній голова Луганської області став секретарем Ради національної безпеки і оборони. Указ про призначення на посаду Олексія Данилова опубліковано на сайті президента України. Олексій Данілов народився у Красному Лучі Луганської області. У 90-ті обіймав посаду мера Луганська. У 2000-му став головою Луганської облдержадміністрації. Був народним депутатом 5-го скликання від блоку Юлії Тимошенко. І нагадаю, попередній секретар ГРНБО Олександр Данилюк написав заяву на звільнення після 4 місяців перебування на посаді. І 30 вересня президент Зеленський задовольнив його відставку. 7 днів без обстрілів і лише потім розведення військ. Міноборони пояснили, за яких умов буде можливий цей процес на передовій. Розведення відбувається на кілометр від лінії зіткнення і повинно бути дзеркальним. Тобто відвести сили мають обидві сторони. У Міноборони пояснили, процес триватиме у 2 етапи. Спочатку з передової заберуть війська, а потім демонтують укріплення та розмінують території. Якщо РФ та її найманці ігноруватимуть ці умови, процес розведення буде загальмовано. Напередодні прес-служба Міноборони України повідомила, що 1-й етап уже завершили у Станиці Луганській. Наступними ділянками мають по плану стати Золоте на Луганщині та Петрівське на Донеччині. Утім, схоже, російські найманці дотримуватися будь-яких домовленостей не поспішають. Кількість атак із боку окупантів зростає. Сьогодні вранці наші військовики нарахували вже 12 ворожих обстрілів, зокрема в районі Золотого, де заплановане розведення військ. На цій ділянці загарбники гатили з мінометів, повідомили у штабі ООС. З 82-го та 120-го калібрів ворог бив по кількох населених пунктах на півночі прифронтової зони. Гаряче було і на Приазов'ї в районі Водяного та Павлополя. Так звану формулу Штайнмаєра прокоментувало у Міністерстві закордонних справ Великої Британії. Сполучене Королівство поділяє думку українського уряду, що місцеві вибори на сході України можуть відбутися лише за належних умов. Серед цих умов – всебічне припинення вогню, виведення іноземних військ та безперешкодний доступ для міжнародних спостерігачів за виборами та для ЗМІ. Зокрема, про таке йдеться у заяві міністра Великої Британії з питань Європи і США Крістофера Пінчера. Він також наголосив, що відтепер Росія повинна зіграти свою роль у припиненні конфлікту, цитую, негайно припинивши свою підтримку сепаратистів та дотримуючись зобов'язань, передбачених Мінськими угодами. Українську діаспору в Канаді розбурхала згода президента Зеленського на формулу Штайнмаєра. Територіальна цілісність та незалежність України має бути твердою позицією української влади, заявила голова Конгресу українців Канади Олександра Хичій. Вона також закликала Зеленського не проводити вибори на Донбасі, поки там розташовані російські окупаційні війська. Світовий конгрес українців закликав Володимира Зеленського дотримуватися чіткої та однозначної позиції щодо виборів на тимчасово окупованому Донбасі, а ще курсу України до ЄС та НАТО, а також щодо продовження антиросійських санкцій до цілковитої деокупації Росією Криму та частин Донецької та Луганської областей. Про це йдеться в заяві, розміщеній на сайті організації. Президент СКУ Павло Грот застеріг, що, цитую, порушення цих червоних ліній матиме серйозні наслідки для президентства Зеленського, суверенітету України та майбутнього миру в Європі. Перекинути до Східної Європи до 20 тисяч військових та важку техніку планує Пентагон. Передислокацію відпрацюють під час міжнародних навчань «Захисник-2020». Ці маневри можуть стати наймасштабнішими за останню чверть століття. Триватимуть вони з лютого по травень наступного року на території Німеччини, Польщі та країн Балтії. Крім Сполучених Штатів, у вишколі візьмуть участь 15 держав-членів НАТО. Раніше повідомлялося, що до весни США планують перекинути танкові
військовий батальйон для тривалої дислокації в Литві. Півтисячі військових та десятки одиниць важкої техніки базуватимуться на полігоні біля міста Пабраде за 10 кілометрів від білоруського кордону. Одкровення від Дональда Трампа. Чому він розблокував військову допомогу Україні? Що думає про розмову із Зеленським? І хто, на його думку, насправді написав скаргу, через яку Конгрес хоче оголосити імпічмент? Про все це американський президент розповів пресі у Білому домі. Дмитро Анопченко зібрав головні меседжі. Про телефонну розмову із Володимиром Зеленським Дональд Трамп згадує чи не щодня. І щоразу наводить слова українського президента, що тиску на нього не було, мабуть, вважаючи це одним з головних доказів, що імпічмент не потрібен. Так само, вийшовши до журналістів у Білому домі, він знову почав цю розмову. І хоча формальний привід – зустріч із президентом Фінляндії – зовсім не передбачав, що українську тему знову будуть обговорювати публічно, Трамп у своїх відповідях постійно повертався до неї. Україна? Ми хочемо їм допомогти. І мені подобається новий президент. Знаєте чому? Тому що він був щирим, тому що сказав, на мене не здійснювався тиск. Маючи на увазі, президент США не тиснув. Він це сказав. Тільки одне це речення має все зупинити. Це він сказав, що жодного тиску не чинили. Тому можна навіть і його не питати. Все, що треба, перечитайте роздруківки телефонної розмови. Трамп вкотре спростував, що начебто просив про послугу – розслідувати в Україні справу сина Байдена. Пояснив, що на публікацію розшифровки телефонного дзвінка його адміністрація отримала дозвіл у Києві. А ще, фактично вперше, публічно розказав, чому відновив військову допомогу Україні, яку заморожував Білий Дім. Мовляв, поступився проханням конгресменів, які йому дзвонили. Саме ж призупинення пояснив відсутністю реальної допомоги Києву від Європи і корупцією, яку мав дослідити. І з чим були проблеми, так це два питання. І найголовніше, в Україні ще до Зеленського була небачена корупція. Гігантська. Більше, ніж в будь-якій країні. Фактично їх називали найбільш корумпованою державою світу. І я не хотів давати гроші країні, яка має таку корупцію. Трамп додав, Україна ближче до Європи, ніж до США, отже, європейці мають допомагати у першу чергу. Ну а далі, гучно коментував тему, яка в Америці зацікавила багатьох. «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, голова Конгресового спецкомітету з розвідки Адам Шифт дізнався про скаргу на Трампа, яка здатна призвести до імпічменту, ще за кілька днів до того, як її фактично написали. І це, схоже, перша публікація газети за багато років, яка президенту сподобалася. Це скандал, що він все знав заздалегідь. Я навіть піду далі, я думаю, можливо, він навіть допомагав її писати. Це ж все сфабриковано. Ось визнаєте, повністю сфабриковане. Трамп вчергове закликав встановити, хто передав скажнику дані про його розмову із Зеленським, і назвав цю людину шпигуном. І в цьому, схоже, буде його головна лінія захисту. Довести, що американський майор Мельниченко діяв не сам, що його скаргу допомагали писати противники чинної адміністрації. І якщо Трампу вдасться знайти цьому докази, вони, вочевидь, дещо поліпшать громадську думку. Але навряд чи змінять настрої в Конгресі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати і надалі надаватимуть військову, фінансову та економічну допомогу Києву на тлі продовження російської воєнної агресії проти України. Про це в кулуарах Варшавського безпекового форуму заявив американський конгресмен, член Комітету Палати представників США зі Збройних сил, представник Демократичної партії США Джон Гараменді. За його словами, делегація американського парламенту вирушить сьогодні з Варшави до Києва, де й проведе переговори з представниками української влади. Гараменді також додав, що інцидент, пов'язаний з нещодавньою телефонною розмовою президентів США та України, є тимчасовою проблемою. А США як підтримували Україну у військовому, політичному та фінансовому аспектах, так і продовжуватимуть це робити. Без належної уваги до України та з закритими очима в бік Росії – так оцінюють осінню сесію ПАРЄ українські депутати. Парламентська асамблея завершує свою роботу завтра вранці. І що обговорювали на ній, розкаже Олена Абрамович. Дебати про придушення протестів у Росії та про порятунок біженців у Середземному морі – такі головні теми сьогодні у ПАРЄ. Планувала парламентська асамблея на четвер знайомство з головою української делегації. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга напередодні.
Я, в принципі, на цей момент, другого дня, можу сказати, що реалізовано приблизно 80% з тих зустрічей, які планувалися. Українські депутати працювали цього разу в ПАРЄ неофіційно, хоча, запевняють, не збиралися бойкотувати усю сесію. Планували проінгурувати лише її відкриття та святкування ювілею Ради Європи. Наполягають, члени старої делегації мали право брати участь у сесії, бо нова хоч і була сформована, її перелік у Страсбург ніхто не надсилав. Нібито нова делегація вже сформована, тому стара не має права на участь. Хоча на наше прямі запитання, чи був хоч один документ, який би підтверджував від спікера українського парламенту сам факт сформування делегації, ніхто не зміг його показати, бо його в природі не існує. Тому Україну фактично ізолювали у ПАРЄ, наполягає депутат, хоча в самій асамблеї запевняють. Чекають з Києва подання нового складу і для примирення голови політичних груп навіть до столиці на розмову приїдуть. Проте Сергій Соболєв переконує, ПАРЄ уже не та. Стандарти подвійні. З поверненням Росії риторика змінилась. Навіть візит Сенцова, де він прямо заявив, що до нього застосовувались тортури, ну, принаймні, повинен був би викликати пряму реакцію цієї сесійної зали. На жаль, ми її поки що не бачимо. Олег Сенцов виступив лише на неофіційному заході асамблеї. Розповів про в'язнів, які досі лишаються в російських тюрмах. Організував його візит німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламент Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан чи Угорщина. Нам потрібні дієві інструменти. Вносити пропозиції щодо нових правил мають право усі делегації. Україна в цьому питанні заручилась підтримкою прибалтійських країн, а також Польщі, Грузії, Британії. Якими вони будуть, спростять чи унеможливлять накладання санкцій, стане відомо уже на наступній сесії. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І тепер знову в Україну. Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про столицю України. Документ передбачає розділення повноважень та розмежування посад київського міського голови та очільника Київської міської державної адміністрації. Докладніше розкаже Олександр Васильченко. У законопроєкті відокремили повноваження мера столиці і голови Київської міської адміністрації, а також відновили роботу райрад. Столичного мера, як і раніше, обиратимуть шляхом голосування мешканці Києва. Він керуватиме міськрадою. Очільника КМДА без змін призначатиме президент. Відтепер керівник Київської міськдержадміністрації відповідатиме за дотримання Конституції і законів України органами місцевого самоврядування та координуватиме роботу районних адміністрацій. Київська міська державна адміністрація перестає бути виконкомом Київради, а її очільник не зможе поєднувати свою посаду з будь-якою іншою. Таким чином, можливість того, що мером Києва і головою КМДА буде одна людина, у майбутньому буде виключена. Цей закон повертає владу безпосередньо киянам через районні бюджети, через районні виконкоми. Також є чіткий розподіл влади між центральною владою, між мером, депутатами, які будуть працювати, сподіваюся, на професійній основі в Києві. Зменшать і кількість депутатів Київради зі 120 до 84. Утім, опозиційні парламентські фракції закликали не голосувати за законопроект. Вимагали його доопрацювання і узгодження з громадою столиці. В розробці цих законопроектів самі кияни, а це повинно бути головним чинником, практичної участі не приймали. І всі вони, чотири законопроекти, якщо хоч один з них буде прийнятий сьогодні, вони зроблять ще більше хаос. Це найгірший законопроект, який я читала в своєму житті, за якістю законотворчої дії. Почитайте, будь ласка, висновок ГНЕО. Він суперечить Конституції, цей законопроект. Він суперечить закону про місцеве самоврядування. Він суперечить Цивільному кодексу. На ухвалення законопроекту відреагував і чинний мер столиці Віталій Кличко. За його словами, нововведення негативно вплинуть на систему місцевого самоврядування всієї країни. А самих киян позбавлять можливості ухвалювати статут територіальної громади міста.
Усе команді запевнили, до другого читання документ буде суттєво доопрацьований. Олександр Васильченко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Брехливі ЗМІ чи будівельний піар? У Черкасах приватна компанія-управитель відзвітувалася у власній газеті про ремонт покрівлі на одному з підшефних будинків. От, щоправда, самі мешканці старенької п'ятиповерхівки ремонту так і не побачили. Дірявий дах будинку як протікав, так і протікає. Мої колеги розбиралися в ситуації. Тріщини, постійна вологість і грибок на стінах. Такий вигляд має квартира Лідії Донець. Коли на вулиці дощ, то у неї потоп. Пенсіонерка мешкає на п'ятому поверсі під самим дахом. А це на голову чуть не впало. Отпало було. Я лежала, воно мимо мене. Подібна ситуація майже на всіх верхніх поверхах будинку, а все через діряву покрівлю. За 50 років її жодного разу капітально не ремонтували. Три місяці тому місто відмовилось від ЖЕКів і передало багатоповерхівки в управління приватній компанії. З цими нововведеннями люди сподівались, що нарешті дах полагодять. І от ремонт провели. Принаймні в газеті про це відзвітували. Менше ніж за місяць нової якості, майстри нової якості відремонтували покрівлі у багатоповерхових. Вулиця Смілянська, 106-02. А вони його зробили? Ну, звісно, не робили. Вони сказали, частково в останньому під'їзді латку налатали якусь там. Все. Покрівлю управительська компанія поміняла над однією квартирою. Мешканці розповідають, робітники компанії провели ремонт у підвалі. Замінили труби теплопостачання, а от будівельне сміття після себе так і не вивезли. Пан Василь розповідає, квартплату управителю вони сплачують вдвічі більшу, аніж комунальній службі. А от за що саме досі не знають. Ми навіть не знаємо, які вони послуги повинні нам надавати. Договорів ні з ким немає. Не заключалося. Розумієте, ні ми... з ким договорів. Керівник компанії запевняє, мешканці неправильно зрозуміли звіт у газеті. Мовляв, на ремонт покрівлі управителю надійшла заявка лише від однієї квартири. Над нею роботи і провели. А от щодо ремонту в підвалі, треба розбиратися. Мені не потрібно дивитися, як ця робота проведена. Робиться робота, після того робиться гідроіспитання системи. Є люди, які займаються перевіркою виконання якості робіт. Перевірити кошторис і перелік проведених робіт можна, надіславши запит управителю. Хоч договір на управління будинками уклали між містом та компанією, контролювати якість виконання робіт людям доведеться самим, пояснюють у мерії. Якщо робота виконана неякісно, можна вимагати у надавача послуг чи в управителя, щоб цю роботу просто переробили на власний рахунок. Якщо люди звернуться до нас, тоді будемо включатись ми. Ми не можемо ходити і перевіряти кожний крок управителя. Щоправда, мешканцям будинків про ці тонкощі ніхто з чиновників і представників компанії не розповідав. Адже більшість черкащан договорів з управителем в очі не бачила. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Акція «Подаруй життя герою» відбулася у Дніпровській лікарні імені Мечникова. Захід організували, щоб поповнити запаси донорської крові. Подібну толоку у лікарні влаштували вже у 18-й. Завдяки таким акціям та небайдужим містянам за 3 роки медикам вдалося загалом зібрати понад 3 тонни крові та її компонентів. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні, і не важливо, хто ти, курсант чи звичайний студент, ти повинен допомагати, незалежно від твого положення, це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекає і Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки. За все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Видите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові, тому що вони давним-давно кончились. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Сьогодні здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні імені Мечникова щодня проводять більше 100 операцій. Щоразу доводиться переливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не 1 літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації 2 військових у вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них вже отримав около 8 літрів крові наших
днепровцев. А всего за это время перелито больше 3 тонн крови и спасено 3000 людей, пострадавших в зоні АТО. За час, відколи на сході країни триває війна з російськими найманцями. Для реанімації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Цей неснижаемый запас крові має бути завжди в учреждениях служби крові. І у нас около 100 на 100 постраждавших завжди є такий запас. Тому донори нам потрібні завжди, ежедневно, ежеминутно. Тож Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції, і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Продовжуємо випуск. Північна Корея знову запустила балістичну ракету, цього разу з підводного човна. Йдеться про останню розробку балістичної ракети, яку КНДР уперше випробувала 3 роки тому. Запуск відбувся на східному узбережжі країни за присутності лідера КНДР Кім Чен Ына. На думку аналітиків, у такий спосіб північно-корейський керманич намагається підвищити свої ставки для переговорів зі США. Перемовини щодо роззброєння Корейського півострова зайшли у глухий кут. Минулого тижня у Пхеньяні заявили, що наступна зустріч Трампа та Кім Чен Ына може й не відбутися. 6 осіб загинули через тайфун Мітагу у Південній Кореї. Ще 3 поранені, так повідомили в МВС країни. Основний удар стихії припав на південні регіони країни. У деяких містах води по пояс, автівки буквально пливуть вулицями. Сильний вітер зруйнував понад 100 будинків, ще 50 тисяч були знеструмлені. Наразі місцева влада намагається відновити енергопостачання. І Мітаг вже 18-й за рік циклону Південній Кореї, минулий Тапа забрав життя однієї людини. У Мексиці у чергове прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора вкотре почала викидати клуби диму та попелу на висоту майже 2 кілометри. Під час виверження зафіксували понад 200 вибухів газу. І попри це, влада мексиканської столиці, а саме в передмісті Мехіко, розташований Попокатепетль, запевнила, що загрози для людей немає. Хоча тим, хто мешкає у безпосередній близькості до вулкана, порадили позачиняти вікна, а на дворі вдягати маски, аби захистити від попелу. Найбільше виверження вулкану сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Британія та Ірландія готуються до удару негоди. До островів наближається ураган Лоренцо. У кількох графствах оголосили помаранчевий передостанній рівень небезпеки. У прибережних районах очікують повені. Синоптики попередили, швидкість вітру сягатиме 120 км за годину. Напередодні Лоренцо пронісся над португальськими Азорськими островами. Там стихія спричинила перебої зі струмом. Навчальні заклади та держустанови не працювали. У Google Play з'явилася гра про якутського шамана Олександра Габишева, який йшов на Москву виганяти Путіна. Шлях шамана. Допоможи якутському шаману дійти до світового зла. Проведи обряд і очисти величезну територію від темних сил. Засновано на реальних подіях. Так сказано в описі гри. Нагадаю, навесні якутський шаман Олександр Габишев вирушив пішки до Москви, аби вигнати Путіна. Уночі 19 вересня похід був перерваний. Шамана затримали силовики на кордоні Іркутської області та Бурятії. Проти затриманого порушили кримінальну справу через публічні заклики до екстремізму. Якутський шаман вже посів 7-е місце у топі ігор, які набирають популярності. Перший трейлер комедії «Історія Девіда Копперфілда» з'явився у мережі. Режисер нового фільму Армандо Януччі, автор нашумілого фільму «Смерть Сталіна», найсмішнішої європейської комедії за версією European Film Awards. На створення нової стрічки Армандо надихнув роман Дікенса, Девід Копперфілд, звісно. На шляху героя, який шукає щастя, постійно трапляються перешкоди, які той у кіно долає у кумедний спосіб. Прем'єра фільму відбулася на кінофестивалі у Торонто, а дата виходу стрічки у прокат поки що невідома. Це були всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й мої колеги остаточно підіб'ють підсумки дня, а я побачуся з вами вже завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.